Подивіться, яка тут свіль. Хлорку помила, але далі святе. Це Оксана Соляник показує стіни у своєму будинку через півроку після паводку. Тоді, 25 червня, їй затопило город і знищило увесь урожай, а в хаті було близько метра води. Через це якийсь час жила на горищі. Жінка каже, зараз перебралася у хату, але стіни там й досі вологі. Спати в хаті немає, де вікна повідкривані, сушу, бо не можеш в хаті дихати. Я вночі сплю, чуюся не за душу. Сушка. За цілий день не може свою маленьку кімнату сушитися. Після паводку, розповідає жінка, отримала 20 тисяч гривень компенсації. І що ми плитку ставили, бо ніно здиміло в кухні, холодильник пішов, котел потік, все, ці гроші не стоять, а треба жити, ні барабольки, ні гірка, ні помідори, нічого. А в цьому приміщенні у Коробці, де колись була початкова школа, сім'я Піцьків проживала 3 місяці з того часу, як затопило їхній будинок. Марія Піцьків пригадує, у хаті був майже метр води, підлогу зірвало, а на стінах утворилася цвіль. Вона розповіла, як живуть сьогодні. Живемо в сирих, мокрих хатах, бо тому що осінь сира дуже і все мокре. У 8-му році було багато більше води, але ми не відчували такої сирості, як тепер. Цілий час лише обмиваємо хлорку, щоб діти не дихали ту цвілю. А жити далі не знаю. Ті гроші, що дали, то все нам так, як муха вкусила. Витратити їх було лише те, що купили цемент і плитку, і те, що самі ще своїми власними силами зробили. А це вже Вістря Монастирського району, город Ярослава Павлюка. Ось так він виглядав 25 червня. Тоді, пригадує чоловік, вода затопила також літню кухню, ванну кімнату і підвал. Зіпсувалась уся консервація. Їм теж виділили 20 тисяч гривень, але, каже Ярослав Павлюк, цього не вистачило. Відремонтували одну кімнату і коридор. Ще потрібно відновити підлогу в іншій кімнаті і купити нові меблі. Загалом під час паводку на Дністрі підтопило більше 20 сіл у Монастириському, Бучицькому, Заліщицькому та Борщі. В Київському районах, зокрема з Монастириського, евакуювали близько 200 людей. Там найбільше затопило Коропець, Вістрю та Устя-Зелене. На компенсацію збитків із держбюджету виділили 12 мільйонів 558 тисяч гривень, розповів перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. З них, каже, 780 тисяч гривень – гроші для людей, чиї будинки затопило. Органи місцевого самоврядування, це сільські, селищні голови, створювали відповідні комісії, складалися відповідні акти про нанесену шкоду, збиралися матеріали, правовстановлюючі документи на домоволодіння. Це все подавалося до районної державної адміністрації. І звідти вже сформований пакет документів пішов як на Кабінет міністрів, як на Мінрегіон, так і ДСНС України. В 3 установах було проведено перевірку даних коштів. Якщо десь і хтось залишився незадоволений, це питання до органів як місцевого самоврядування, так і питання до безпосередньо тих, хто не мав чи то правовстановлюючих документів на земельну ділянку, чи на споруди і так далі. Ігор Дем'янчук каже, понад 6,5 мільйонів гривень пішли на відновлення дорожньої інфраструктури і ще більше 6 мільйонів гривень виплатили підрядникам. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.